Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Куцовська. Майже 400 підприємців області, які не працювали через карантин, сьогодні стояли у черзі під будинком праці в Тернополі. Вони оформляли грошову допомогу від держави. За словами речниці обласної служби зайнятості Олени Рак, підприємці, які не мають найманих працівників, можуть отримати майже 5 тисяч гривень за кожен місяць без роботи. Які документи для цього потрібно подати, з'ясовувала Діана Ярошенко. На годиннику 11:10 біля обласного будинку праці на цю хвилину близько 70 людей оформлюють допомогу у зв'язку з припиненням діяльності під час карантину. Про це розповіла речниця обласного центру зайнятості Олена Рак. Підприємець Тернопільського центрального ринку Володимир Гуриш разом із дружиною заповнює документи. Каже, не працювали 3 місяці. Втратили дуже багато, бо пішли в карантин з 18 березня. Так як жінка працює продавцем непродовольчих товарів, а тобто продає взуття, то нам пропав практично 2 сезони. Осінньо-весняний сезон взуття і мається зимовий, бо ми не закінчили. Підприємиця Оксана Зюбровська теж працює на центральному ринку. Жінка каже, перелік документів для отримання виплати дізналася на сайті служби зайнятості. Клопітка справа, потрібно заяву про припинення діяльності, тобто наказ, сама на себе я маю писати цей наказ, це наказ про відновлення діяльності, потрібна довідка по квитанціях по сплаті ЄСВ. І потрібна відомість по кількості робочих годин. Ніби так звучить воно не складно, але такої, скажімо так, достовірної інформації, поки не надасть нам кваліфікований працівник, то отримати неможливо. Оце ви, що люди стоять, то відносяться до людей як чого до рабів. Чого до нас відносяться? Не по-людськи. Просто як до рабів. Просто може людина вийти, показати, розказати. Вона заповняє і собі робить, що ми не маємо права зробити. Немає відношення до людей взагалі ніяке. Документи підприємці заповнюють самостійно, бо у службі зайнятості карантин, каже працівниця Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Ольга Михалків. Якщо роботодавець знає, хто його спеціаліст зразу, то відповідно він віддає йому. Якщо людина ще не знає, тому що вона не зверталася за необхідності, не було в неї центру зайнятості, вона залишає в скриньку. На спеціалісти щогодини приходять, забирають пакет документів і роздають спеціалістам. Десь дається година-дві спеціалісту для того, щоб він перевірив документи правильність. Коли вже спеціаліст оглянув, знайомий, телефонує до роботодавця, каже, що все гаразд, пакет документів збирається і передається в обласний апарат на засідання комісії. Це дається десь 3 дні для того, щоб комісія відбулася, перевірили все наявності, відповідно, десь тоді тижневий термін, тоді можливе перерахування. Якщо документи заповнені неправильно, їх можна переоформити протягом 5 днів, каже директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, також документи можна подати онлайн. Звернутися до центру зайнятості із заявою на виплату можна не пізніше, ніж через 90 днів з моменту призупинення роботи. У нас закінчується 90 днів з часу зупинення нашого ринку. Тобто це якраз хтось там пізніше, хтось швидше, можливо, зупинився, але, як ви пам'ятаєте, ринок зупинився 17 березня, от тому у нас от так в один день всі захотіли прийти. Грошову компенсацію для себе підприємці оформляють 6 червня, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. За її словами, за цей час заяви на грошову допомогу написали 164 людини. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 40 нових випадків коронавірусу за добу підтвердили на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди у Кременецькому, Шумському, Бучицькому, Тернопільському, Збаразькому і Лановецькому районах. Кременецький район 1, місто Тернопіль плюс 13, Шумський район плюс 2, Бучицький район плюс 2, Тернопільський район плюс 3, Збаразький район плюс 6, Лановецький район плюс 13. Коефіцієнт інцидентності в Лановецькому районі на сьогодні складає 55,3 на 100 тисяч за попередні 7 днів при рекомендованому 12. Тобто є всі підстави для того, щоб скасовувати адаптивний карантин на території Лановецького району. Станом на
Сьогодні захворіло всього з моменту спостереження 304 медичних працівники. Летальних випадків за добу, що минула, не було. Їхня кількість лишається 26. Нагадаю, що останній летальний випадок в області був зареєстрований 25 травня. Найвищий показник захворюваності, каже Володимир Паничев, у Монастириському, Кременецькому і Шумському районах. Загалом в області зареєстровано 3 спалахи COVID-19, один з них у Баворові Тернопільського району. Там 30 травня люди святкували ювілей. В цьому спалаху задіяні не тільки мешканці власне цього села, а й мешканці інших сіл Тернопільського, Козівського районів та міста Тернополя. І на загал, на сьогодні, число осіб, які постраждали внаслідок того святкування, складає 45. Ще один спалах близько 2 тижнів тому виявили на станції швидкої допомоги номер 1 в Тернополі. Лабораторним підтвердили коронавірус у 31 працівника швидкої допомоги, розповів Володимир Паничев. За його словами, тоді станцію закрили на карантин. На виклики виїжджали працівники тернопільських станцій швидкої номер 2 і 3, що на вулицях Шпитальна та Київська. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1467 осіб, 1022 жителі області, які хворіли на COVID-19, уже одужали, серед них 245 медичних працівників. За словами Володимира Паничева, методом полімеразної ланцюгової реакції від початку пандемії протестували 17 419 осіб, методом імуноферментного аналізу протестували 790 людей. У лісах поблизу Теребовлі та села Яблунів Гусятинського району відбулися патріотичні ігри. У них взяли участь представники 3 молодіжних громадських організацій. Це 20 дівчат та хлопців віком від 16 до 20 років, Справи молоді, Соколу і Нацкорпусу, повідомив співорганізатор змагань Богдан Бутковський. За його словами, змагання організували для гартування патріотичного духу, фізичних навиків та орієнтування на місцевості. Тривали ігри 2 дні, як це було, Марія Котенко бачила. Це команда «Північ». Її учасники стартують від села Петриків. Граната! Граната! Три секунди маємо. Також падаємо, закриваємо вуха руками, відкриваємо рот, щоб не пішла кров. Також ми п'ятки прижимаємо максимально до землі і ноги разом. Навчання, попередження учасників рейду. Заради їхньої безпеки в майбутньому. За словами керівниці команди «Північ» Олександри Соколовської, під час змагань на ділянках дороги в засідках може чекати диверсійна група. Завдання загону – зреагувати. Далі учасники йтимуть до Теребовлянського лісу. Богдан Бутковський їх інструктує. Ваше бойове завдання. Сьогодні ви маєте зробити марш-кидок в сторону Теребовлянського лісу, пройти загалом близько 25 кілометрів. Ну, це залежить від того, як ви будете рухатися по карті. Якщо диверсанти поранять 2-3 страйкбольною кулькою в ногу або в руку, то команду позбавляють балів, каже Богдан Бутковський. Це 2-й день змагань у Теребовлянському лісі поблизу піщаного кар'єру. Сьогодні буде бій за прапор і у ньому будуть брати участь 2 команди. Голова всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл» Юрій Черкашин розповідає про стяг, за який боротимуться команди. Битва за стяг, за бойовий прапор, який висів на позиціях Луганської області в 93-й механізованій бригаді. Це для того, щоб молодь освоювала військову науку. Це команда диверсантів. Вони розробляють стратегію гри. Їх завдання – не дати захопити стяг групам, які просуваються рейдом до піщаного кар'єру, розповідає Максим Кузів. У нас близько 10-15 осіб. Ну і крім того, так само, може, не трошки більше ще є груп, які мають нас атакувати і, в принципі, забрати наш прапор. Максимально вдягнутися реалістично, тобто, щоб вони відчували, що це таке, що до чого. Тут є турнікет медичний, також підсумок, в якому знаходяться додаткові кульки. Команда «Північ» рухається до місця зіткнення. Завдання – зробити це максимально непомітно, каже учасниця Надія Дзяд. Ми прямуємо на зустріч із іншою групою, яка називається «Нас Південь». Ми маємо зараз зібратися, обговорити точно нашу стратегію і тоді
ця стратегія має нас привести до перемоги. Бій за прапор у піщаному кар'єрі тривав півтори години. Перемогла команда диверсантів. Об'єднані групи «Північ» і «Південь» так і не змогли отримати прапор, повідомив Богдан Бутковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Богдана Бутковського, такі патріотичні ігри на Тернопільщині організовують 4 рази. Вперше вони відбулися в травні 2016 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.